Сонячна погода, весна, на вулиці вже тепло, але природну красу перериває сирена – знак загрози влучання російських ракет. Попри це, в центрі Кропивницького досить людно. Навіть в кав'ярнях люди спокійно відпочивають. Ходьте на тривогу, чого ви на викритті зараз? Там ми приїхали по справам. Ніколи. Зараз тривога, а чого на викритті ви? Трудно сказати. Я в судьбу вірю. Взагалі спокійно. А чого так? Бо є впевненість в наших ППО. Але знайшлися на вулиці більш свідомі містяни. Вони хутко поспішають до найближчого укриття. Ми йдемо в укриття, ви бачите, що ми біжимо. Спішимо. Спішимо, пішліть з нами. Йдемо. Якраз йдемо в укриття. Йдемо в укриття. А куди ти сам? Зараз знайдемо. Де будете шукати? В центрі міста. Йдемо в укриття. Біжимо. На сайті Кропивницької міської ради є список захисних об'єктів, там їх ми нарахували більше 150. Це споруди цивільного захисту, а також укриття подвійного призначення. Під час повітряної тривоги ми завітали до одного з таких. Люди стоять осторонь навіть від входу в сховище. Повітряна тривога. Як часто ви от приходите рятуватись, спасатись от до укриття? Сюди ми прийшли другий раз. А чого ви не заходите всередину? Гарна погода. Зараз наша знімальна група знаходиться в одному з укриттів в центрі міста. Воно облаштоване. Ну, в принципі, ви і самі все бачите, тому люди сюди заходять неохоче. Порипані стіни, бруд та вікна в нікуди. Але не дивлячись на повну відсутність хоч якихось умов для комфортного перебування, тут є світло та навіть вай-фай. Лабіринтами споруди блукав недовго, почув голоси та сміх людей. Тут у світлій кімнаті молодь грає в карти. Ми спускаємось кожну тривогу, тому що ми переживаємо за своє життя. Я пішла, куди йдуть, туди й пішла. Звичайно, є різниця. Раніше всі ховалися. Або між стінами, або кудись спускалися, ховалися. Я пам'ятаю, у мене друзі в багатоповерхівці облаштовували собі підвали і там ховалися. Зараз вже ніхто не ховається. Мешканка Кропивницького Любава розказує, її бабуся постійно спускається у власноруч облаштований льох. У мене бабуся, наприклад, в Знам'янці живе, то вона собі, вони там двором всім під'їздами облаштували собі. В них там навіть двох ці ярусні ліжка стоять з матрасами. Бабушка вина наробила, там і вино стоїть, і закрутка, все повністю. І дуйчики, і одіяла. Подивіться, я включаю, і вони починають робити. Вибравшись з одного укриття, наша знімальна група завітала до іншого. На кадрах стара, але робоча вентиляційна система. Це сховище знаходиться в Центральноукраїнському державному університеті імені Володимира Винниченка. В приміщенні є все для комфортного перебування під час тривоги. Вбиральні, свіжа вода, інтернет та навіть вентиляція, яка може працювати і без електрики. Ховаються тут не тільки студенти, а й містяни. Територія нашого закладу знаходиться одне найкраще наше місце укриття. Воно стаціонарне, воно вміщує 300 осіб стаціонарно. Приміщення обладнане всім необхідним згідно діючого законодавства, включає інтернет, зв'язок, туалет, запаси необхідні питної води. Володимир Очеретнюк розказує, що останнім часом місцеві неохоче спускаються до бомбосховища. На жаль, можу констатувати, що на початку російської агресії люди більше хвилювалися за своє життя. Укриття було заповнене вщерть, але на сьогоднішній день, що стосується наших студентів та педагогічного складу, то всі знаходяться в бомбосховищі. Але пересічні громадяни втратили цікавість і впевнені, що, мабуть, їм можливо знаходиться вдома. Ворог останнім часом збільшив кількість атак по цивільних об'єктах країни, тож не нехтуйте своїм життям. Шукайте активні сховища, аби знати, куди ховатись під час небезпеки з повітря. Олексій Меркулов, Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов. Телевізійні новини, CBN.